Я приветствую всех телезрителей телеканала АТР. Традиционно в это время программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. И в ближайшие 2 часа мы будем говорить о самых важных и актуальных событиях как и в оккупированном Крыму, так и на материковой Украине и в мире. И по традиции, прежде чем начать наш разговор, я напомню про то, что у нас есть телефоны студийные, это Viber и Skype. Вы сейчас их видите на своих экранах. Вы можете звонить и задавать свои вопросы нашим спикерам, нашим гостям, а также можете высказывать свое мнение, свое отношение к тому, что сейчас происходит, как и в оккупированном Крыму, так и в мире. А еще есть у нас наш канал YouTube, который вы всегда можете открыть в удобное для вас время и посмотреть те программы, которые не успели увидеть в прямом эфире. Обязательно подписывайтесь на него и ставьте лайки для того, чтобы помогать нам продвигать наш канал, чтобы нас лучше видели и слышали в оккупированном Крыму. Если вы уже подписаны, скиньте ссылку своим знакомым и друзьям, чтобы они тоже подписывались и смотрели наш канал. Это поможет нам стать ближе с крымчанами, потому что на сегодняшний день YouTube – это единственный источник связи нашего телеканала с оккупированным Крымом, потому что спутниковое вещание отключено из-за недофинансирования. Ну и мы всегда рады вашей поддержке на Patreon, на который вы можете тоже подписаться и поддержав нашу работу для вас. А я представляю гостя этого часа, он с нами по скайпу, Богдан Бондаренко, политический эксперт и эксперт по конституционному праву. Я приветствую вас, Богдан. Добрый день, рады бачить. Взаимно. Давайте обсудим сегодняшнюю новость. Это встречу советников глав нормандской четверки, состоявшейся в Париже 26 января. После долгого перерыва она длилась аж 8 часов. И советники 4 государств, это от Украины Андрей Ермак, Дмитрий Козак от России, Эммануэль Бон из Франции и Янс Пленер, провели за закрытыми дверями больше 8 часов. Ну, как уже отмечают эксперты, несмотря на то, что эти переговоры были достаточно длинными, никаких результатов они не принесли, так оценивают некоторые политики эту встречу. Стороны поддержали идею вернуться к так называемому режиму прекращения огня, а руководитель офиса президента Украины Андрей Ермак заявил, что встреча в нормандском формате стала шагом вперед к деэскалации ситуации вокруг украинских границ. Вот давайте послушаем, что сказал Андрей Ермак. Ми зустрічаємося в такий дуже тривожний час, коли навколо українських кордонів біля 100 тисяч сьогодні російський солдат. І це є дійсно сьогодні загрозою. Наша дискусія була навколо все ж таки війни, яка відбувається на Донбасі, навколо мінських домовленостей, навколо всього того, що розглядається в нормандському форматі. Але я абсолютно чітко заявив, що сьогодні ми очікуємо щодо деескалації не тільки відносно окупованих територій, а взагалі деескалації навколо українських кордонів. Я сподіваюся, що сьогодні навіть такий крок, як підтримання режиму припинення вогню, це маленький, але крок вперед. Как вы оцениваете такую оценку главы Офиса президента? Так, ще раз добрий день. У нас є проблема дискусії або в обговоренні питань, пов'язано з тим, що хатма інформації, тобто доступ до того, що дійсно обговорювалося, у нас повною мірою відсутній. Друга теза пов'язана з тим, що було питання з певною мірою завищеними очікуваннями, тому що обговорювалися будь-які варіанти вторгнення, ескалації Російської Федерації на територію України з листопада, листопад, грудень, січень. І у нас на сьогодні в суспільстві є високі очікування, що може знайтися якийсь інструмент, якісь переговори, якийсь формат на якомусь рівні, який здатний буде нам дати гарантії того, що це не відбудеться. На сьогодні це є очікування є неймовірно завищеним, тому що такої пігулки не існує. Водночас треба згадати, що власне зустріч політичних радників нормандської четвірки, вона присвячена все
таки окуповані території Донецької та Луганської області на сьогоднішній день. І очікувати того, що вдасться підняти і повністю вирішити в межах цієї зустрічі, теж не приходилось. Третє важливе – це контекст. Контекст полягав в тому, що напередодні зустрічі почала з'являтися інформація про нібито те, що Україна може там в якомусь вигляді там чи то почати прямі перемовини з бойовиками, чи можливо те, що у нас будуть про це просити, чи якимось чином визначати дату тощо. Це було спростовано українською стороною. І на сьогодні, коли підійшли вже до результатів, ну принаймні проміжних, які Єрмак озвучував за результатами перемовин, то вийшло так, що ніхто нічого по суті не сказав. І це пояснюється чим? Перше, того, що я починав, що говорити про ці речі повною мірою, всю інформацію ми ніколи не отримаємо. Друге, ми мали дійсно завищені очікування. І третє, всі зараз дуже обережні з заявами з огляду на той контекст, який відбувався до цього. Ну, тобто ці три пункти я в першу чергу виділив. А вот субъективно есть такое ощущение, что это встречи ради встреч, ну то есть процесс ради процесса. Да. А зачем это нужно? Ну, тому що ми іншого варіанту не маємо. Ну, обумовлено на сьогоднішній день, що по, скажімо, війні на сході України у нас є лише один документ – Мінські угоди. У нас є формат, який пов'язаний в нормандському, і є, власне, мінський контекст, який ще тобто два. І томуся на один, власне, навколо одного, і всі разом навколо цього документу, який тлумачимо кожен по-своєму, тому що він, власне, є цікавим для нас в одному тлумаченні і неприйнятний в тлумаченні росіян. Росіяни, навпаки, намагаються нав'язати нам свій порядок денний. Це триває протягом великого проміжку часу. Хто перший кліпне очима, розумієте, той і програв. Той перший скаже про те, що цей формат недієвий, ми з нього виходимо, той, власне, і зробить сам собі ведмежу послуху. Ми, якщо скажемо це публічно на цих перемовинах, ми таким чином будемо тою стороною, принаймні нас виставлять тою стороною, яка зриває мирний процес. Росіяни, якщо це зроблять, то вони втратять для себе дуже важливу точку, пов'язану з тим, що вони не зможуть апелювати надалі до виконання Мінських угод. І нам від цього буде простіше, тому що Мінські угоди в виконанні тлумачення росіян – це є те, що суперечить, на мою думку, і Конституції України, і те, що суперечить нашим інтересам. З огляду на це нічого іншого немає, ніхто не хоче виконувати повною мірою текст Мінських угод, незважаючи на те, що наші заявили за результатами зустрічі, що будуть намагатися читати Мінські угоди в одному вигляді, тобто однаково їх читати, така теза лунала. Я мало вірю в таку можливість, тому що це суперечить базовим інтересам переговорних сторін. І нашій, і росіян. Ну, вот мы видим причины, по которым мы не можем, там, не только мы, а никто не может выйти из этого Минского процесса. А есть ли какие-то причины, непроигрышные, да, выйти из договоренностей Минских и сохранить при этом лицо? Ні, насправді, що їх не видно. Мова йде про те, що на сьогодні ніхто не виконує Мінські угоди, як мінімум через пункт 1, який, власне, пов'язаний з всеосяжним припиненням вогню і розведенням і тому подібне. Тобто це повною мірою не виконується. І невиконання протягом тривалого часу цього документу, воно і є, по суті, однією з форм такого виходу, але неформального. Тобто ніхто не хоче їх виконувати саме в такому вигляді, і вони досі в тривалий час існують. Саме цей статус мається на увазі, існує навколо Мінських угод. Тому тут не має стояти на меті завдання вийти. Має стояти на меті завдання змінити, скажімо, результати перемовин. Цього має Мінські угоди, як ми нагадаємо, ми підписували тактичною поразкою. Ключова мета підписання Мінських угод для нас полягала в тому, щоб зупинити цю тактичну поразку і просування росіян по фронту. Відповідно, ми підписали невигідні для нас умови. Станом на зараз нам треба змінити ці умови шляхом тлумачення, шляхом невиконання, шляхом як будь-яким іншим. Тобто в цьому якраз мені здається, я не приймаю участь у переговорному процесі, але як, власне, стороннього глядача, мені виглядає, що в цьому якраз є мета. Щоб переписати реальну, скажімо, умови мирного регулювання війни на сході України, для цього росіяни мають щось втратити для того, щоб вони погодилися на підписання цих умов. Або навпаки, в іншому місці десь отримати, щоб це було для них компромісом.
З огляду на те, що на сьогодні таких речей немає, то і відбувається все саме в такому вялотекучому режимі. Тому я повернуся до тої другої тези, яку я говорив, були трохи завищені очікування до можливих результатів цих перемовин. З іншого боку, наступний раунд запланований за 2 тижні, можливо, там щось зміниться. Хоча, знову-таки, дуже багато очікувати від цього, на мою думку, не потрібно. То есть гипотетически, что мы готовы пойти на какие-то уступки, и такая гипотетическая вероятность отсутствует, по вашему мнению? Мені складно сказати. Взагалі, модальність всього цього процесу, пов'язаного з перемовинами, вона дуже є непростою для сприйняття не те, що навіть українськими дипломатами там чи українською політичною елітою, а в першу чергу українським суспільством. Коли ми говоримо про те, що ми готові піти на певні поступки, повернемося ситуацію на 2 роки тому, коли відбувався 9 грудня нормандський саміт, в якому ми говорили, наша якраз делегація в різних іпостасях говорила про те, що ми можемо змінити певною мірою і порядок виконання пунктів в мінських угодах, і дещо їх видозмінити. Ми чули навіть на той момент від канцлера про те, що мінські угоди можуть бути гнучкішими. І якщо ми це зробимо і вивернемо це так, що це буде не суперечити принаймні настільки сильно нашим національним інтересам, то можна говорити про їх виконання. Чи є це поступками? Складно сказати. Залежить від конотації, залежно від змістовного наповнення оцієї гнучкості, про яку я говорив. З іншого боку, тут є завжди базовий антагонізм. Ми говоримо про повернення суверенітету повного, власне, в Україні. Суверенітет буває зовнішній і внутрішній. Якщо ми говоримо про зовнішній суверенітет, то нашим інтересом є встановлення повного контролю над нашими кордонами, які є визнаними в світі, власне, іншими державами. Але досягти такого результату нам росіяни, власне, ніяким чином не забороняють. Вони кажуть, да, хочете відновлення кордону, не питання. Але тоді ви ризикуєте втратити внутрішній суверенітет. Внутрішній суверенітет передбачає можливість реалізації повною мірою державної влади України на всій її території. Якщо ми виконаємо, безумовно, власне, якщо навіть не так скажемо, якщо почне повною мірою діяти Закон про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області, українська держава, як це прописано в Конституції, не зможе повністю здійснювати державну владу на цій території. Там є величезна кількість різних обставин, пов'язаних як різна там поліція, ополчення, можливість існування там іншої мови або, скажімо, зовнішні відносини з іншими країнами для окремих районів Донецької та Луганської області. Тобто, росіяни не проти повернути нам кордон. Тільки для цього ви хочете отримати зовнішній суверенітет, то ви по дорозі втратите внутрішній. І от якраз ці речі, частково втратити, мається на увазі. Тому ці речі якраз і закладають базовий антагонізм в цих мінських угодах. І ще один важливий момент, що треба зважати, що всі наші, скажімо, антагоністичні питання, всі наші точки проблемні, які є з росіянами, вони далеко не всі врегульовані в мінських угодах. Подивіться, питання транзиту газу, як мінімум, воно ніяким чином не врегульовується цими угодами. Але треба розуміти, що воно взаємопов'язано. Або, наприклад, можливість отримання газу російського за прямими контрактами. Воно те поведінки представників окремих районів Донецької та Луганської області. Ми можемо згадати, що ми зупинили власне споживання цього газу, тобто не повною мірою, там оцей так званий реверсний був, але одна із причин формальних була пов'язана з тим, що нам накидували декілька мільярдів за спожиті в ОРДЛО газ. І тобто є купа таких речей, які мінськими угодами ніяким чином не врегульовані, але вони все одно є проблемними в взаємовідносинах України і Росії. З огляду на це говорити про те, що, по-перше, підсумовуючи, повною мірою виконати Мінськ не може ніхто. Друге, тобто треба десь, власне, шукати цю гнучкість і зробити таким чином, щоб вони не суперечили національним інтересам. Якщо ми говоримо про суверенітет, теж треба дуже бути уважним і пам'ятати, що можна встановити, власне, контроль над кордоном, але при цьому втратити певні можливості всередині. Четверте, що Мінські угоди повною мірою всі наші проблеми з росіянами не вирішать. Це утопія. Несколько недель тому назад коммунисты России выдвинули такую идею признать так называемые ДНР, ЛНР. Признание России этих фейковых республик могло бы стать поводом для пересмотра Минских соглашений? А воно просто тоді Мінські втрачають актуальність.
І треба розуміти, що мені здається, що це певний символізм. Дивіться, росіяни нас лякали тим, що можуть їх визнати, натякали на це. Якісь заяви були вже протягом тривалого часу. Ну, справді, не місяцями вимірюється. Значить, спроба, зареєстрований проект комуністами, він лише свідчить про те, що один із актів символізму і підвищення ставок у перемовинах, які є трошки ширшими, зокрема в перемовинах росіян і по НАТО, і з нами, і з Сполученими Штатами тощо. Роблячи це, вони яким чином, тобто підвищують ці ставки. Але давайте задумаємось, якщо, наприклад, вони визнають ОРДЛО на сьогоднішній день, чи робиться нам максимально гірше? Це ще є серйозним питанням. Вони тоді можуть втратити оцю, розумієте, цю настільки больову точку всередині України. Тобто тут треба мені зараз дуже коректно підбирати слова, тому що мова не йде про те, що добре, якщо там, наприклад, росіяни визнають ОРДЛО, і ми фактично в їх сприйнятті втратимо частину нашої території, але мова йде про те, що що тоді далі вони будуть робити? От визнають вони, наприклад, ці республіки, так звані ДНР, ЛНР. Яким чином вони далі в мінському процесі або в нормандському форматі будуть говорити про те, що треба якимось чином там мир налагоджувати тощо? Вони визнають існування окремих суб'єктів держави. І в той момент для нас найбільшим ризиком вже залишатиметься саме військова загроза з боку цих територій. І, в принципі, наявність у нас такого великого сектору газу поруч з нашими кордонами, з усіма витікаючими, які у нас протягом 8 років є. Мова йде там про нелегальний обіг зброї, наркотиків, сіру зону і тому подібні речі. Тому до чого я веду? Що я не думаю, що вони хочуть це зробити. Я не думаю, що це їм треба. Я думаю про те, що вони цим погрожують, але якщо вони, наприклад, в своїх погрозах дійдуть до того, що виконають цю погрозу, тоді у мене виникає запитання, а що вони в межах дипломатичного якихось дій можуть зробити далі? Який їх наступний хід може бути серйознішим? І я поки що так особливо їх і не бачу. Тому я не думаю, що з цим хтось буде поспішати. Це певною мірою підвищення ставок в відповіді там на окремі заяви американських дипломатів. Ось вони роблять свої дії. Тобто це такий процес, який треба розглядати не як результат, а як частину лише процесу. Возвращаясь к теме эскалации, генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг заявил, что Альянс передал России отдельный ответ на их гарантии безопасности, в котором призвал Москву вывести войска из ряда стран. Об этом он заявил во время брифинга. Давайте послушаем, что сказал генеральный секретарь НАТО. Россия должна воздерживаться от агрессивных действий, от проявлений враждебности. Россия также надлежит отозвать свои войска от Украины, Грузии и Молдавии, где они размещаются без согласия этих стран. Все страны должны конструктивно взаимодействовать для разрешения ситуации, в том числе в рамках нормандского формата. И в США тоже уточнили, что они ответили России на свои требования. Госсекретарь Энтони Блинкен раскрыл эти детали. Давайте послушаем, что он сказал. Вони включають суверенітет України та її територіальну цілісність і право держав обирати їхні власні безпекові домовленості та союзи. Ми розглянули можливість взаємних заходів прозорості щодо розміщення позицій в Україні, а також заходи для збільшення довіри щодо військових навчань та маневрів у Європі. Лавров, министр иностранных дел России, пообещал уже опубликовать официальный ответ, хотя вроде бы он говорит, что США и просили, чтобы он был конфиденциальным, но тем не менее, поскольку его согласовали несколько стран, то он собирается этот ответ озвучить. Ну, собственно, какой теперь раунд эскалации нам ждать? Можно ли говорить, что это просто втягивание в очередную такую череду переговоров, или следует ожидать какого-то несимметричного, как любят в России, ответа? Процес триває. У нас можуть бути асиметричні відповіді з обох сторін, але треба розглядати їх в контексті загального процесу. Ні про який вихід, ні про які там відмову від будь-яких перемовин не йдеться. Станом на сьогодні, по-перше, ми маємо повернутися
до декількох тез. Гарантії, ці, по яким ми зараз обговорюємо, в першу чергу були опубліковані комерсантом. Відповідно, можна очікувати те, що комерсант опублікує і, власне, американську відповідь. Принаймні, якщо і буде злив, то буде скоріше за все, через це джерело. Друга теза пов'язана з тим, що якщо ми говоримо на сьогодні про ці гарантії, то треба знову-таки згадати, там Рябков, здається, говорив про те, що їх варто розглядати не по окремості, як цілу складову, тобто це не меню і тому подібні речі. Ми бачимо, що ніхто, власне, і не розглядав варіант відповіді на цей документ там повною мірою, так чи ні. Тобто з нього виймаються певні частини, і вони дискутуються і обговорюються. Більше всього було присвячено в нашому, принаймні, медіапросторі уваги питання того, що в цих гарантіях йшла мова про не взяття України, не прийняття України до НАТО, а такі гарантії тощо. Це було, будемо відверті, з самого початку неможлива вимога, яка була завищеною, якою росіяни, власне, вони хочуть трошки іншого, але конкретно на це вони навряд і розраховували. Тому що, по-перше, Сполучені Штати не можуть дати таку відповідь відповідно до це питання Альянсу. З іншої сторони, Альянс, НАТО не може дати таку відповідь, тому що якщо вони визнають про неможливість включення якоїсь держави до свого складу, вони тим самим зарані похоронять НАТО. І та теза про те, що мають бути вивезені всі війська з 97-го року, війська НАТО з тих країн, по які вони встигли зайти, це теж була нереалістична вимога, яку ніхто не міг виконати безумовно. І от на сьогодні ту частину, яку ви почули від Столтенберга про відношення до того, що є війська в Абхазії, Південній Осетії, в Придністров'ї, на Донбасі, в Криму, він теж повертає екскурс історію, повертає нас на десятки років тому і каже, що дивіться, ви нам про 97-й рік, ми вам теж можемо згадати ваші дії в цьому регіоні за цей час. Тому це збільшення тем для розмови, які не здатні повною мірою там допомогти їм про щось домовитися, але це, тобто, ми вам це, а ви згадаєте тут, тобто це перемовини. Що важливо з цього? Це заява Блінкена по відношенню до збільшення прозорості не лише в Україні. Зараз такі є напівнатяки про те, що вони теоретично можуть домовитися про здійснення спільних інспекцій в окремих там базах військових, які знаходяться в Східній Європі, базах НАТО, і базах Російської Федерації, які розташовані в Калінінградській області. Що цікавить росіян, це те, щоб не мати можливості в системі ПВО-ПРО встановлювати будь-які наступальні елементи. І ці інспекції мають, власне, це перевіряти. І, зокрема, відповідно, в Калінінградській області так само. Також питання по Чорному морю, по всьому регіону, теж цікавить, і, можливо, якраз в цих частинах вони будуть далі якимось чином спілкуватися, бо це те, в чому зацікавлені і росіяни, і Штати теж, як відповідаючи на ці речі, вони теж достатньо зацікавлені. А в цілому, мені здається, що якщо якісь перемовини будуть крутитися далі конкретні, то по відношенню до цих пунктів. Але знову пам'ятаємо, що у росіян, Сполучених Штатів є більше те коло питань, яке вони обговорюють. Ми зосереджуємося лише на Україні. Є питання клімату, є питання Ірану. До речі, найближчим часом запланований візит, власне, представника Ірану до Сполучених Штатів, до Російської Федерації. Тобто це теж може Сполученим Штатам не сильно сподобатися. Тому я до чого? Гра триває. У них розмов досить багато. Спілкуються вони абсолютно в різних форматах, не лише в той, який ми сьогодні обговорюємо, а ще і прямі перемовини, власне, і Блінкена, і заступників Блінкена з представниками РФ, і по лінії НАТО, тощо. І все це розвивається. Різні країни мають різні інтереси абсолютно в цьому процесі. Ніякого колективного заходу, як люблять називати росіяни, в цьому аспекті не існує. Це такий утопічний, це навіть не стереотипне поняття, це певний міф. Вчера Дмитрий Кулеба, министр иностранных дел Украины, заявил, что нашу сторону устраивает тот ответ, который США дали россиянам, что там согласованные позиции с Украиной. Но нет ли ощущения или каких-то предпосылок, что Украина может все-таки стать разменной монетой в игре России, США и Китая, например? Слухайте, у нас немає яка є у Штатів, Росіян і Китаю. Тобто залежить від того, яку конотацію вкладати у цей термін розмінна монета, або яким чином це сказати. Тобто немає, крім цих трьох країн, як же й багато країн, які в світі здатні з ними спілкуватися на рівні. І на рівні це ще залежить по якому колу питань. Ми не можемо цього собі дозволити, тому що ми не настільки суб'єктні. Але теж зверніть увагу, що питання Ірану, теж не дуже слабкої країни, м'яко кажучи, обговорюється без Ірану на рівні Штатів і РФ.
Тому тут і певні питання, які, скажімо, іранського характеру, які зачіпають їх інтереси, можуть бути врегульовані напряму між РФ і Сполученими Штатами Америки. Ну, теоретично, я приклад приводжу. І говорити, ну тоді можна сказати, що Іран стане розмінною монетою в відносинах РФ і Штатів. Але чи буде коректною ця конотація для такої країни, як Іран? Навряд чи. Тому мова йде про те, що країни між собою домовляються, сфери інтересів є і в багатьох місцях. Вони лежать часто поза межами країн, які, власне, поза межами держав, які всі ці процеси обговорюють. І в Україні та схожа ситуація. Наше завдання полягає в тому, щоб чітко визначити, в першу чергу, в межах дипломатії, але я думаю, що це зроблено, тоді в межах суспільства, визначити для себе, що ми вважаємо поразкою в цій війні і чого ми не можемо собі дозволити в жодному разі. Ми маємо для себе чітко визначити, які сценарії для нас є недопустимими, неприйнятними, і, власне, говорити про те, щоб ніяким чином перемовини не привели до цього результату, або супротивлятися цьому. А далі визначати, що для нас є, власне, позитивними сценаріями, негативними, але все-таки можливими, прийнятними тощо. Це в суспільстві на сьогоднішній день не продискутовано, відповіді у суспільстві на ці речі немає. Спасибо вам, Богдан, за то, что были с нами на связи. Благодарю вас. Богдан Бондаренко, политический эксперт и эксперт по конституционному праву, был с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. И вы опять видите на своих экранах телефоны скайпа и адрес скайпа и телефоны на Вайбер, по которым вы можете абсолютно бесплатно позвонить к нам в студию и задать свои вопросы экспертам. Возможно, сейчас они у вас и появятся, потому что с нами на связи будет постоянный представитель президента Украины ВРК Антон Кореневич. И ему вы сможете задавать вопросы, связанные как и с ситуацией в оккупированном Крыму. И мы с ним обсудим новый закон, который приняла Украина по поддержки политзаключенных в оккупированном Крыму. Собственно, эту тему мы сейчас будем обсуждать. У нас на связи Игорь Гриб, координатор платформы освобождения политических узников. Здравствуйте, Игорь, если вы меня слышите, я приветствую вас. Добрый день. Вот закон уже был вчера принят окончательно во втором чтении. Он должен урегулировать статус и гарантии так как тех, кто и лишен свободы России в оккупированном Крыму, и их семей. Многие его ждали, я имею в виду правозащитников, родственников политузников. Вот успели ли вы ознакомиться с его содержанием? Устраивает ли он вас в полной мере? Я хочу сказати, що цей законопроект, він вже відпрацьований доволі давно, він практично 2 роки назад був вже відпрацьований і погоджений в громадському середовищі професійному, тим, хто займається цією тематикою, і він це фактично більше 2 років ніяк не міг бути прийнятий цією вже Верховною Радою. То, слава Богу, він був прийнятий. На мою думку, законопроект, в зв'язку з тим, що він напрацьовувався з громадськими об'єднаннями і в середовищі, професійному середовищі, яке добре знає це питання, то закон, на мою думку, дуже непоганий. Єдине, що проблематично, на мою думку, залишилось не повністю вирішене питання, це, на жаль, питання житла для тих людей, які будуть повертатися з окупованої території, яких там по обміну або якимось чином будуть повертатися в Україну і в яких тут житла немає. Це там норма є, яка надає можливість отримати тимчасове житло, але вона, на мою думку, не життєздатна. Давайте по сути, вот, чтобы было понятно нашим телезрителям, по пунктам, о чем идет речь в этом законе. Можете нам розказати? Да, перше, закон, це ще не закон, це ще законопроект. Президент має його підписати, і тоді він стане законом і вступить в силу через півроку після його опублікування. Тобто ми маємо розуміти, що він не завтра вступить в силу. Це перше. Друге, він надає можливість визначити категорію осіб, які мають право користуватися цими преференціями, які надає цей закон, тобто отримати
не статус, бо там нема слова статус, бути визначеними людьми, які були переслідувані, незаконно переслідувані окупаційною владою країны-агрессора. Вот давайте на этом пункте остановимся, чтобы разобраться, как это будет работать. Это, я понимаю, принимает комиссия, она будет создана при районных администрациях, по-моему, если не ошибаюсь, или при Министерстве реинтеграции? Да, при Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територіях вже є така комісія, яка вже зараз працює. Просто після прийняття цього закону, вже вступлення в силу, буде створена така ж сама комісія, аналогічна, тільки там трошки поміняється чисельність, склад членів комісії. Але ця комісія, як працювала, в принципі, так і буде працювати. Тобто на цю комісію будуть писатися відповідні заяви тих людей, які претендують на отримання цих пільг. Ця комісія розглядає ці документи і після цього приймає рішення вносити чи не вносити цю особу в реєстр осіб, які стосуються цей законопроект. Насколько сложно будет доказать политузнику, что он политузник? Что для этого нужно? Я тут би зупинився не політв'язень, не можна так казати. Дивіться, чому? Цей законопроект, він поширюється не тільки на людей, які незаконно переслідуються в Криму, але й на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей. І якщо ми зараз будемо казати виключно про Крим, а ОРДЛО ми не будемо зараз стосуватися, важко чи не важко доказати, що вони підпадають для тих кримчан, які незаконно переслідуються, вже напрацьований механізм. Тобто і ті правозахисники, які працюють по Криму, і ті люди, на жаль, родичі, яких незаконно переслідуються, знають, яким чином це робити, які заяви писати і як отримати цей, називаємо так, статус. Тобто я не бачу складностей в цьому. На сегодняшний день же действует постановление Кабмина о помощи семьям в размере 100 тысяч. Там же тоже определяются, да? И вот много было разных по этому поводу разговоров, что доказать, что ты пострадал от российских оккупантов, сложно. Діє і буде діяти, і зараз напрацьовуються нові варіанти, щоб трошки збільшити суму, щоб було не 100 тисяч, а сума буде вже трошки більше. И еще давайте по льготам. Что какие льготы предусмотрены? Дуже добре, що там вже передбачена медична, психологічна, соціальна реабілітація. Це те, що дуже важливо для людей, які виходять із град і які потребують, а вони всі потребують цієї допомоги. І тому там вже все це зазначено і визначено. Плюс там є дуже великий плюс те, що вони мають право користуватися санітарним курортним лікуванням, мають право отримати, це такі речі, кажу, базові, отримати трудовий стаж за час знаходження за ґратами. Там надаються преференції стосовно, якщо там були бралися якісь кредити, щоб за цей час, значить, не нараховувались ці відсотки на ці кредити. Тобто тепер наступний крок, коли цей закон вступить в силу, це напрацювання підзаконних актів, тобто постанов Кабінету міністрів, які б надали в повній мірі імплементувати цей закон в життя. Щоб ті громадяни, які попадуть в цей реєстр, могли повністю скористатися всіма можливостями допомоги від держави. Но ведь финансы, как всегда, наверное, будут самое больное место в этой истории. А там, насколько я понимаю, предусмотрено сохранение рабочих мест. Меня поправьте, если не так, да? Денежная помощь после увольнения. Государство возмещает расходы на адвокатов, финансирует вторичную юридическую помощь уже, чтобы человек в судах мог доказывать, получить компенсацию материальную за то, что он пострадал от незаконного преследования.
Есть ли понятие, вернее, представление о том, какие это суммы могут быть? И есть ли уверенность в том, что они будут заложены в бюджете? Ну, ви говорите, по-перше, про вторинну правову допомогу стосовно відстоювання Я и про первичную говорю, потому что как раз именно сейчас она нужна как никогда людям, которые там под незаконными судами, в тюрьмах, семьи же нанимают адвокатов, и им нужно тоже платить. Ну, дивіться, тут є такий нюанс. Держава Україна підтримує, здійснює виплату адвокатам, які захищають громадян України, яких переслідують з політичних мотивів за кордоном. А за кордоном це, ну, в даному випадку, наприклад, Російській Федерації, звичайно. І це робиться, ці виплати адвокатам здійснює Міністерство закордонних справ. У них є відповідна стаття, з якою вони здійснюються. Те, що робиться на тимчасово окупованих територіях, там питання, ну, більш складне стосовно оплати адвокатам. І я не бачу, щоб цей законопроект, на жаль, вирішив цю проблему. На тимчасово окупованих територіях, я підкреслюю. Да, я повторю свой вопрос по поводу денег. Есть ли представление, сколько это будет стоить бюджету, и есть ли уверенность в том, что эти деньги в нем будут? Ну, по моєму досвіду, там якихось значних сум, таких, які навіть зараз виділяються на бюджет в Міністерстві тимчасово окупованих реінтеграції тимчасово окупованих територіях, немає таких проблем. На мою думку, бюджет витягне. Там немає якихось захмарних цифр, немає якихось захмарних речей, які б держава наша не змогла б фінансувати. Але враховуючи те, що ми знаємо зараз, точні цифри вже є, які люди, ну, більш-менш точні, які переслідуються з політичних мотивів, такі цифри є, і ми можемо все це прорахувати. То зараз, щоб ви ще розуміли, здійснюється, воно трошки не стосується цього закону, але із цієї бюджетної статті зараз здійснюються виплати громадянам, які незаконно були переслідувані на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей до 2017 року. От. Їм теж там виплачується по 100 тисяч, одноразова допомога, але теж це здійснюється з цієї бюджетної статті. Це ж ви розуміли. Спасибо вам большое за то, что подключились к нашему эфиру и рассказали о ситуации с этим законом. Игорь Гриб, координатор платформы освобождения политузников, был с нами на связи. Мы с ним очень подробно обсудили ситуацию, связанную с этим законом. Его приветствовали в постоянном представительстве президента в Автономной Республике Крым, потому что этот закон очень актуален и для оккупированного полуострова. Даже по оценкам президента Украины, у нас таких людей, которые незаконно удерживаются в России, 450 человек. Около 2 десятков из них находятся в Крыму. И большая часть из тех, кого преследуют оккупанты, это крымские татары. К этой теме мы еще обязательно вернемся. Сейчас я напомню, что наш эфир продолжается, и мы говорим о ситуации, как и в оккупированном Крыму, в Украине и мире, говорим о деэскалации той напряженности, которая возникла на наших границах. Уже не одну неделю идут активные, массовые, массивные, можно даже сказать, такие переговоры между Россией, США, Европой, НАТО. Стороны выдвигают свои требования по так называемым вопросам безопасности.
и Россия требует, чтобы Украина не вступала в НАТО, и чтобы НАТО исключила из своего состава страны, которые вошли в альянс с 1997 года. Вот мы уже знаем, что на эти требования Россия получила отрицательный ответ. Письменный ответ, который она хотела, ей уже предоставили. Мы сейчас ждем реакцию России на этот ответ. А сейчас с нами на связи Алена Лунева, менеджер по адвокации Центра прав человека ЗМИНа. Я приветствую вас, Алена. Мы только что разговаривали с Игорем Грибом, координатором платформы освобождения политузников, и он положительно оценил принятый вчера парламентом закон о поддержке политзаключенных и сказал, что он уже был проработан с правозащитными организациями. Совпадает ли у вас оценка Игоря с вашей? Да, абсолютно. Этот закон был действительно долгожданный, над ним очень долго работали, дорабатывали. В общем-то, наша задача была как правозащитного сообщества говорить о том, что государству необходимо создавать такую систему защиты прав тех, которые пострадали от конфликта через лишение свободы на оккупированных территориях, которые содержатся в Российской Федерации, политзаключенных. Поэтому принятие такого закона, в общем-то, для нас означает создание в Украине такой государственной политики, системной политики защиты политзаключенных. Все ли в нем достаточно, в достаточной мере работает на защиту и поддержку как и самих политзаключенных, так и их семей, которые фактически в этой ситуации оказываются без кормильцев, да, и оказываются в сложном финансовом положении? Смотрите, государство, в общем, каким-то образом уже заботилось про людей, которые были лишены свободы, то есть этот закон не принимается совсем на чистый лист, знаете. В какое-то время просто это регулировалось подзаконными нормативными актами, что означало, что какая-то часть работы уже была сделана. То есть уже было постановление, которое создало и обеспечило систему предоставления единоразовой материальной помощи, которая предоставлялась и на посещение людей, которые находятся в заключении, и на помощь правового характера. То есть какая-то часть работы была, постановление было прописано про предоставление реабилитационных мероприятий, реабилитации психологических, в том числе лиц, которые пострадали таким образом. Это не очень система работы. То есть государство определенным образом уже регулировало определенный круг проблем, которые связаны с защитой прав политвязей. Так что сейчас мы лишь надеемся на то, что эта система будет более комплексна, потому что закон предполагает и гарантии обеспечения временным жильем, и определенные гарантии, связанные с сохранением места работы на время заключения, и с гарантиями, связанными с процедурными гарантиями признания лица таким, который лишен свободы в связи с вооруженным конфликтом. То есть эти вещи просто будут такие комплексный характер, и мы надеемся, что постановления Кабинета министров, которые должны идти следом, потому что закон, он установил много таких рамочных вещей. И очень важно, как теперь Кабинет министров будет прописывать постановления. Их там точно больше 10. И в течение полугода они должны быть уже приняты для того, чтобы закон полноценно заработал. Это вы сейчас назвали сильные стороны. Что бы вы изменили или улучшили в этом законе? Опять же, возвращаясь к предыдущему моему тезису, что этот закон очень сейчас, он носит системный характер, и очень много вещей определено рамочно. Но важно, как будет наполнено содержанием та или иная норма. Например, есть гарантия, прописана гарантия предоставления временного жилья. И нам важно понимать, какая будет процедура, чтобы люди, которые будут освобождены, точно знали, как они могут претендовать на временное жилье. Что было бы важно еще, и о чем уже идут переговоры с министерством, это обеспечение поддержки общественных организаций, которые уже предоставляют помощь и поддержку семьям лиц, которые лишены свободы, и самим лицам, которые лишены свободы, на такую деятельность. Потому что, в принципе, для ветеранских организаций такая опция есть. Важно, чтобы для общественных организаций, которые уже занимаются такой поддержкой политзаключенных, тоже такая опция есть. И сейчас это решается на уровне министерства, и такие переговоры уже ведутся, и министерство высказало заинтересованность в такой финансовой поддержке
свой шаг, который должен быть сделан. Ну вот и когда мы разговаривали с Игорем Грибом, он тоже сказал, что вот не очень понятна проблема обеспечения жильем, то есть временное, да, но нет гарантии на какое-то постоянное жилье, и есть сложности с финансированием адвокатов в ОРДЛО. Что вот в этой ситуации можно было бы изменить, улучшить, исправить? Это правда сложный вопрос, потому что по жилью то, что будет предусмотрено законом, это временное жилье, которое, наверное, не сможет быть предоставлено в экстренном режиме. Вот представляем, что завтра эти людей освобождаем, скорее всего, завтра у них не появится временное жилье, квартира, например, или место проживания. То есть над этим нужно работать, над экстренным механизмами реагирования на освобождение, да, на позитивные вещи, да, потому что это, безусловно, позитивный шаг освобождения наших политзаключенных. Важно думать, каким образом это будет обеспечено. Что касается оплаты услуг адвокатов, действительно, такая проблема есть. Сейчас, по сути, комиссия, которая существует при Минреинтеграции, выделяет единоразовую помощь 100 тысяч гривен, включает туда и суммы, которые, в общем-то, заложены на оплату адвокатов, не выделяют правовую помощь отдельно. Закон, который был принят, во-первых, гарантирует право на безоплатную правовую помощь после освобождения. То есть сопровождение в уголовных делах, в которых люди признаны потерпевшими, это тоже сопровождение в гражданских делах, это все будет предусмотрено и предоставлена система безоплатной правовой помощи. Но пока лица находятся на оккупированной территории, да, в местах несвободы, это действительно проблема. И то, что сейчас обсуждается активно в министерстве по вопросам реинтеграции, что будет дополнительная выплата семьям, которые оплачивают адвокаты, дополнительная выплата такой компенсации за заказанные, полученные адвокатские услуги. Есть, безусловно, много вопросов, как это будет выглядеть, чем это будет подтверждаться. Но такая инициатива, такая воля министерства продвигать этот вопрос очень часто внушает надежду, что этот вопрос будет решен в ближайшее время. Вот просто чтобы этот правильный, хороший закон не превратился просто вот в формальность. Вот вынужденные переселенцы тоже получают помощь, да, от государства на коммунальные платежи, или как он там правильно называется. Эта сумма что-то в размере 800 гривен на человека, а там на ребенка еще меньше, а если ты не работаешь, там она еще уменьшается. Но очень символические деньги, я вот о чем говорю. Не будет ли это просто вот символическая такая помощь, а не то, чтобы можно было назвать существенной? Ну, тут нужно говорить, что это просто у этой помощи есть разная природа. Для внутренне перемещенных лиц, тогда, когда эта помощь возникла в 2014 году, она имела целевое назначение, да, на оплату коммунальных услуг и проживания. Да, она небольшая. Это 442 гривны для работающего человека, 1000 гривен для ребенка, для пенсионера, и там ряд выплат для людей с инвалидностью, которые зависят от минимума прожиточного для человека с инвалидностью определенной группы на определенное время. Что касается помощи семьям лиц, которые находятся в местах несвободы, политическим мотивам, лишены свободы, или с вооруженной агрессией Российской Федерации, или с лицам, которые освобождены, она все-таки не является прям такой символической. Сейчас это 100 тысяч гривен в год, если сейчас находится в местах несвободы, и единоразовая выплата после освобождения. Министерство планирует увеличить эту сумму и сделать ее зависимой от уровня прожиточного минимума. Что означает, что, и это то, о чем много уже говорят общественные организации, что важно, чтобы эта сумма была привязана к инфляции, подлежала индексации, да? То есть она изменялась в зависимости от того, как инфляция выглядит в этом году. То есть, по крайней мере, то, что в планах министерства было озвучено, и то, что заложено, сейчас не заложено в законе, потому что это будет устанавливать кабинет министров, это его прерогатива. Но я знаю, что в планах не было никогда сокращения суммы выплаты, размера ее. Всегда был вопрос про то, как ее увеличить, потому что понятно, что семья, которая осталась без кормильца, нуждается в поддержке. Понятно, что если человек находится в местах несвободы, он нуждается в поддержке стороны семьи. Поэтому здесь очень важно еще, что еще можно было бы о чем говорить, поддержку детей из семей, где один из родителей лишен свободы в связи с вооруженным конфликтом. Сейчас, например, есть такой статус ребенка пострадавшего от вооруженного конфликта, но он
сейчас фактически распространен только на детей с Востока, из оккупированных частей Донецкой, Луганской области, или подконтрольных частей, на которые пострадали, например, во время проведения антитеррористической операции. Крымчане пока туда не подходят, не входят в сферу регулирования этого нормативного акта. Нам важно, чтобы и крымчане, в частности, дети политзаключенных, дети лиц, пропавших без вести, жертв насильственных исчезновений тоже подбежали, но тоже могли получить такой статус, получить помощь от государства. Поэтому это тоже такой взглянуть на работу. В любом случае, сделать закон не декларативным может только, во-первых, взаимодействовать с министерством, донесение до министерства, которое будет разрабатывать эти подзаконные акты, наших определенных рекомендаций, позиций, но и постоянный контроль. Ничего другого мы не можем делать. Только контролировать исполнение закона, мониторить и об этом тоже доносить информацию в министерство и общественности. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Алена Лунева, менеджер по адвокации Центра прав человека «Змеина», была с нами на связи. А сейчас к нашему эфиру подключается постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кореневич. И прежде чем мы начнем разговор, я хочу напомнить, что сейчас вы видите телефоны нашей студии, по которым вы можете звонить, задавать свои вопросы. Я приветствую вас. Доброго дня. Вы эмоционально так отреагировали, в том числе на Фейсбуке, что наконец-то этот закон был принят о поддержке политзаключенных. Много лет шла над ним работа, в том числе с правозащитниками. Как вы его оцениваете по 100-бальной системе? Я не знаю, я навряд чи можу назвати свою оцінку емоційною, але безумовно так, цей день дійсно настав. І це дуже важливо, тому що весь той час, що я працюю у представництві президента України в Автономній Республіці Крим, ми разом з командою намагалися якомога швидше, ефективніше реалізувати цей законопроект. І дійсно це було і напрацювання тексту з різними партнерами, це було і погодження, зокрема, урядових структур, це була робота з Офісом президента, потім робота з Верховною Радою. Тобто дуже багато різних сторін залучених, тому, безумовно, це дуже важливий для нас момент. І цей момент, насправді, який дійсно наближали з 2014 року, бо робота над законом велася, власне, з 2014 року, і так правозахисники напрацьовували ту основу, яка потім, власне, стала цим законом. Я не знаю, чи можу я сказати чітко, наскільки я його оцінюю. Я його оцінюю як необхідний закон, і в тому числі як закон, який робить те, що має робити держава, надавати необхідний соціальний і правовий захист нашим полоненим Кремля та їх родинам. В ситуації, коли ми, на жаль, не можемо забезпечити їх миттєвого звільнення, ми можемо і ми повинні в межах своєї правової системи, в межах своєї юрисдикції в Україні створити всі умови для їх соціального правового захисту. Мені здається, що закон є хорошою правовою основою для цього. На что сегодня могут рассчитывать крымские политузники и их семьи? Вони можуть розраховувати на матеріальну допомогу. Зокрема, вже зараз діє комісія, вже декілька років при Мінреінтеграції. Ми там теж члени, і вона виділяє відповідну фінансову суму щорічно на підтримку наших політв'язнів та їх родин. Це ті ж самі 100 тисяч, що і були, да? Так, 100 тисяч, так. Закон, відповідно, залишає і унормовує остаточно на рівні закону роботу цієї комісії, тобто вона вже буде працювати не лише на основі постанови уряду, а й на основі закону. Тобто є повноцінне правове законне, так би мовити, підґрунтя. Це фінансова допомога, це допомога юридична, що дуже важливо. Цей закон вводить також можливість оплати послуг адвокатів, які відповідно так само захищають наших політв'язнів, як на території тимчасово окупованого Криму, так і, зокрема, на території Російської Федерації. Це і звільнення від оподаткування, це і відповідна реабілітаційна допомога, медична допомога. Тобто, в принципі, весь масив того соціального і правового захисту, який держава може надати нашим громадянам, які опинилися у таких скрутних обставинах.
Я помню, что комиссия, которая и раньше, да, определяла статус человека, там, чтобы он мог доказать, что он был действительно политическим узником, иногда, может быть, не знаю, как часто, статистики у меня такой нет, но возникали вопросы, и было трудно это доказать. Этот закон упрощает эту процедуру, усложняет ее? Как теперь быть политузником, как им сотрудничать с этой комиссией, чтобы доказать, что он действительно пострадал от репрессий Російської Федерації? Ну, по суті, комісія лишається тією комісією, яка вона є зараз, тобто лишається цим органом у структурі Мінреінтеграції. До комісії залучаються представники профільних державних органів і представники громадськості. Тобто це абсолютно такий інклюзивний принцип. Так, тобто, де всі зацікавлені сторони можуть брати участь. І я можу сказати, що я особисто не беру участь у роботі комісії. Моя заступниця Таміла Ташева є нашим членом від нашого державного органу. А у цій комісії я знаю, що ми завжди голосуємо за кримчан. І тут у нас ніяких питань для нас ніколи не виникало. Тож, я думаю, що комісія буде зважено приймати рішення, як вона робить і зараз. І ми дійсно знаємо, що багато кримчан і багато родин, так, вони дійсно отримують цю допомогу від комісії, від держави. Буквально только что мы разговаривали с Аленой Луневой, менеджер по адвокации Центру прав человека ЗМИНа. И вот в разговоре она, когда мы говорили о плюсах и минусах этого закона, она упомянула тему поддержка детей. Мы знаем, что там уже их около 200 детей в Крыму остались без опеки отцов. Они по политическим мотивам обвиняются в терроризме. А вот этот закон, он как-то предусматривает еще и поддержку детей? Не только там оплату адвокатов, но и детей конкретно? Він передбачає допомогу і соціальний захист родини, да, членів родин, по суті, полонених Кремля. Ну, а члени родин – це, зрозуміло, і подружжя, другий з подружжя, так, ну, звісно, дружина найчастіше. І це діти. Тобто передбачає підтримку, але треба зазначити, що цей закон, він є законом, так, тобто багато процедур, зокрема, до прикладу, те, що я говорив про виплати адвокатам, так, вони ще мають бути всі унормовані відповідними актами Кабінету міністрів України. Так? Тобто так завжди відбувається, приймається закон, і на його основі відповідні підзаконні нормативно-правові акти приймаються. Я тут трошки застав так коментар шановної пані Луньової. Вона мала на увазі дійсно, що є питання розширення захисту дітей, які постраждали у зв'язку зі збройним конфліктом, на кримчан. Тобто це питання трошки іншого закону, да, трошки іншого регулювання, але я так само підтримую пані Луньову, що це важливе питання. Просто воно трошки інше, скажімо так. Це не питання цього конкретного закону. И вопрос опять о деньгах. Наверняка есть представление, раз государство принимает такой закон, чтобы оказывать финансовую помощь, что есть примерные расчеты, да, сколько нужно на это денег. Ну, даже если это все округлять и опираться на цифру президента, что у нас таких 450 человек, можно грубо посчитать, да, вот есть ли действительно такое представление, в какую сумму, сколько это будет обходиться государству, и есть ли перспективы, что вот в такой нынешней экономической ситуации эти деньги будут, и закон не будет просто декларативным? Ну, по-перше, я вірю і залишаюся на позиції, що закон потрібний. І закон потрібен нашим затриманим полоненим і їх родинам. Всі ці роки, починаючи з 2014 року, дійсно і реакція родин на те, наскільки їм потрібен був закон, я думаю, що тут і іншу точку зору досить важко знайти. Тобто я все-таки врахую, що закон важливий. Плюс, як я вже зазначив, вже зараз, і ви зазначили, що вже зараз комісія діє, так, вона вже виплачує ці кошти. Тобто криза не криза, а люди кошти отримують. Да? І комісія засідає, навіть там
частіше, ніж вона може це, за положенням раз на 3 місяці, вони намагаються засідати там щомісяця. Тобто комісія активно працює, і Мінреінтеграції цей трек абсолютно чітко веде. Щодо коштів у зв'язку з прийняттям закону, то, безумовно, є вже бюджетна програма. Тобто бюджетна програма є. Її не треба, скажімо так, заново створювати. Вона є, і ті кошти, які були, і та діяльність комісії, яка велася до прийняття закону, діяльність комісії продовжуватиметься. Питання в тому, чи вистачить коштів. Я думаю, що розпорядник бюджетних коштів за цією програмою Мінреінтеграції може більш чітко відповісти на це питання. Але коли проект закону погоджувався, в тому числі і колегами з міністерства, то, безумовно, точка зору усіх була одна. Що закон потрібен, і, безумовно, ніхто не має навіть думки про те, що цей закон може бути декларативним. Ні, він має працювати. Благодарю вас. Благодарю за то, что подключились к нашему эфиру. Спасибо. Антон Кореневич, постоянный представитель президента Украины в Автономной Республике Крым, был на связи. Мы говорили о законе о поддержке политузников, людей, которые против своей воли удерживаются Россией, в том числе и в российских тюрьмах. Этот час подошел к концу. Прежде чем уйти на перерыв, я напомню про наш YouTube-канал, на который вы всегда можете подписаться, смотреть все программы в удобное для вас время. Подписывайтесь, ставьте лайки, чтобы помогать продвигать наш канал. И чтобы жители в оккупированном Крыму могли его тоже видеть. А если вы уже на него подписаны, порекомендуйте нас своим знакомым и друзьям. Спасибо, что доверяете.